Завтра парламент повинен розпочати свою роботу з ключового закону. Закону про деокупацію. Мета цього закону – перше – визнання Росії державою-агресором. Я хочу подивитися, хто з членів парламента за це не буде голосувати. Друге – визнання українських територій тимчасово окупованими і запровадження санкцій і відповідальності Росії за тимчасову окупацію української території. І я так само хочу подивитися, хто за це не буде голосувати. І третє – це надання можливості українським Збройним силам і українським військам захищати свою територію. Не в рамках антитерористичної операції, а в рамках відновлення територіальної цілісності української держави. Тому завтра це тест не тільки для провладної коаліції, а це тест для українського парламентаризму і кожного члена парламенту, який повинен прийняти для себе рішення. Він за деокупацію, він за визнання Росії агресором, чи він проти цього? Наша фракція буде однозначно підтримувати цей законопроект, і я очікую, що весь парламент об'єднається для того, щоб цей закон був прийнятий.